Працівники Буштинської селищної ради організували наметовий табір для дітей своєї громади. У таборі відпочивають діти різних соціальних категорій з метою розвитку молоді та громади. Драйв-кей – це молодіжний табір, який придуманий працівниками селищної ради для неформального спілкування та розвитку нашої громади. Всі лідера, всі керівники цього табору є працівниками селищної ради, де молодь може спілкуватись на різні теми та розказувати, куди розвивати нашу громаду. Табір фінансується селищною радою та нашими небайдужими підприємцями, які нас підтримують. Учасників табору є можливість зануритися у пригоди, спілкування з ровесниками та відкриття нових знань у природному середовищі. Програма нашого табору дуже насичена. У нас дуже багато дітей, всі з нашої громади. Ігор у нас дуже для них багато. Є у нас волейбол, є у нас теніс, футбол, басейн, гірка водна. Вечором дивляться фільми різні, мультфільми. Вечором показують нам самі, що самі придумують, ми їм даємо завдання на вечір. Основна мета лідерів команд – допомогти дітям адаптуватися та створити дружню атмосферу у таборі. Перша, яка наша мета – це згуртувати дітей, так як вони є всі з нашої громади, але з різних сел. Тому ми хочемо, щоб вони були більш знайомі всі разом. Розвиваємо в них патріотизм, щоб вони любили Україну. Діти діляться цікаво та змістовно провели час. Знайшли чимало нових друзів, отримали багато позитивних емоцій та неймовірних вражень. Мені дуже все сподобало Драйв-кемп, тому що була хороша організація, цікаві ігри. Наприклад, в мене є з тим досвід, і то досить було цікаво, і завжди ми очікували чогось нового, і то було. Також дуже цікава була посвята. Кемпи мені дуже подобаються наші вважаті, вони дуже позитивні люди, завжди стараються нас якось звеселити. У нас тут є всі умови для повноцінного життя. Класно, що ми під відкритим небом завжди знаходимося. Ми спимо в палатках, які б не були погодні умови. Наші вважаті стараються нам тому допомогти, якщо. Мені дуже сподобалося проживати в наметах. Це мій перший досвід, і я дуже задоволений цим драйв-кемпом. У таборі дітей розділили на 4 команди. Учасники табору мали можливість заробляти бали за пройдені ігри та виконані завдання, які могли обмінювати на різні призи та солодощі. Наприкінці табору та команда, яка назбирала найбільше балів, виграла суперприз. Ним виявилася поїздка до міста Львів на футбольний матч та прогулянка.